Нестача об'єктивної інформації та необізнаність у питаннях планування щасливої родини штовхають молодих людей на необдуманий крок. Аборт. Вже не перший рік учасники координаційної групи сімейно-соціального проєкту сімейного відділу єпархії «Я хочу жити» виходять на вулиці Ужгорода. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, попередити, дати інформацію і, якщо потрібно, допомогти жінкам, які опинились перед важким вибором. Навіть з наукової точки зору ми знаємо, що життя людини починається не від народження, а від моменту зачаття. Ми можемо моральну підтримку надати таким людям, матеріальну у мірі тій, якій ми можемо. Так, і головне, хочеться донести людям, знаєте, як показує практика життєвого досвіду, що люди, які зробили цей гріх, вони не є щасливими. Можливо, вони вирішили певні якісь тактичні питання, звільнилися, але той тягар на душі, то вони донесуть до кінця свого життя. Листівки, що роз'яснюють, як аборт загрожує здоров'ю жінки і фізично, і психологічно, та бесіди з перехожими. Це основні форми роботи волонтерів. Попередити молодь, що кохання – то не на один день. Кохання – це один раз і на все життя. Що стосунки між чоловіком і жінкою повинні бути відповідальними. Хоча думки зустрічаються різні, люди до такої акції здебільшого ставляться позитивно. Аборти вважають негативним явищем, від якого потрібно лікувати суспільство. Ой, дуже погано, нехорошо, не можна цього робити. Ми ніколи цього не робили, у нас двоє діток, але дуже категорично абортом немає. Акція проєкту «Я хочу жити» стала традиційною і не обмежується одним днем. Протягом всього року волонтери відділу єпархії підтримують тих, кому необхідна допомога. І закликають інших закарпатців приєднуватись до доброї справи. Є створений такий пункт прийому різноманітних речей, одягу, який жінки приносять як в якості милостині. Потім всі ці речі ми передаємо в різні сиротинці, будинки престарілих, відвідуємо людей і діточок із різноманітними гостинцями. І таким чином передаємо те, що жінки навіть могли зробити анонімно.